Традиційні китайські картини та скульптури 18-го, початку 20-го століття. На всіх зображені дівчата, феї та божества. У Києві презентували виставку під назвою «Ідеальна», де розкривають образ жінки у традиційному китайському мистецтві. Це прагнення людей до кращого, до того, щоб показати, що кожна людина має гарні риси всілякі, і їх треба відобразити в зовнішності, як у певному такому фотошопі створити ідеальний портрет людини. На портретах дівчата з різних верств суспільства. У стародавньому Китаї до жінок було особливе ставлення. За ними закріплювали певні обов'язки в родині та будинку. Нерідко такими ідеалізованими образами дівчатам хотіли показати, до чого прагнути. А деякі з них навіть могли бути просто ідеальною такою от красунею, яку б її зображення повісили б у покоях молодих дівчат незаміжніх, аби вони брали ці картини за взірець. Подібні роботи могли створюватися від декількох місяців до півроку. Наприклад, ця картина кінця 19 століття. 3 дівчини на прогулянці. Це феї, це якісь духи, божества, небожительки, які шукають, як нам кажуть, тут засіб довголіття. Ось у руках у цієї пані гриби. В реальності це є справжній біологічний вид, те, що ми знаємо як гриби лінджі, гриби довголіття. Є тут також скульптури шанованих божеств – Бодхісаттви Гуаньїнь і богині Сі Ван Му. Нерідко увагу художників і скульпторів привертали образи жінок-войовниць. На виставці також представлені предмети декоративного мистецтва. Експозицію можна відвідати у музеї Ханенків до 29 серпня.